Хуй! Пішли. Дійсно. Який ти хуй, блядь, що ляжеш так і ту, нахуй, будеш, блядь, плакав, нахуй, до рання. Попробуй. Не спи загнуться. Мен тобі вибе, ту ляже. Знаєш, він може хіба зробити одного встати, зараз мене відсмоктати, лікти собі там далі. Що? А, хуй чого тобі, блядь. Сам пішли. Смотри, будуть получить два. Пішли, знаєш, якщо реально, типу, він тебе не знав. Настоящий бет є мен. Вже був був такий у пряниках, блядь, щоб це ніхто не, блядь, не спізнав. Реально. Шапку мені твою не давай, бо там, блядь, Нафта, не шапка. то скважина нафту. Що? Нафта, не Нафтова шапка. скважина. Можна? Тут, типу, так би купив. То, типу, ті, Арабський Емірат. Хуйня. Там можна на і соляри. 4 дня у всьому році дома був. Ну, там мусорники великі, нахуй. Я поки мусорники всі обійшли, блядь, в цілому городі. А ще й в очко свого відвалив, ні? Привик. Стояти раком. Що? Де Кіш там, бей? ну, перну, ну. Що? Ти вже робочий, ні? Ладно, більше тебе прикалуються, столи, нічого тобі не наливай. Приказ. Чесно, старий. А він читає собі, там він ніхуя там не Я знає. Я читав. Ой, Я Бля, б таке не записувати, як ти таку хуйню твориш, блядь. ой, бо не давай. Пішли, а може вдруг, типа, буде мільйон просмотрів, ти будеш ти ж ти, блядь, їдеш помалі, пізде. Ну ти, блядь, в мене що, сусідів не є чи що? Ебет. Все, пішли, так, хуй. Чи разу чую, блядь, за шкварки нахуй, блядь, схижу. Що? Ти, Що ти бавиш? Не чую. все, Не довго. не треба. Ми довго. Знаєш? Ага. Вже все довело. Най... Ага. Ну то що, пішли, даєш ми тих 5 баксів, нахуй? Хуй. Завтра чи ні? Ебет. Ходив мої баб, блядь, цілий день, нахуй, сьогодні, блядь, десь з 4-ї години. можна. Ебет. 5 Маю. яру, нахуй, 5 яру мазечу, потім 5 баксів мазечу, блядь. А, конечно, мітозі, блядь. Ага. Да ніхуя. Ой. Україна живе. Пісня. Я тільки що читав, що Україна, ну, типа, що не знайшли хтось. Не знайшли хтось. Та, які там З'єбав. Перший пар пожив, блядь, пошив весь в пизді, перший пар нахуй Ага. згорів, а другому парці, типу, там, типу, якби заблокувало, типу, от. Диму туди в'їбало, а там іменно костюм. Дивіденд знай. Сука. Що пішти? Коли пити Не забиває? сука, а фука. Фука. Все, Сука. я пишу, ти не серйозний персонаж. Єб'єт. Реально. Я завтра скидаю нахуй твою ту хуйню, блядь. За Єбет. 20 баксів, блядь, продаю нахуй, та хуй, О. блядь. Похуй. Ти чого Добро. не сказав похуй? Попробуй.